Євген Сверстюк, вам, кому рокувала доля. Вам, кому рокувала доля, смерть солодку за рідний край, смерть повільну, тюрму, неволю, дим поразки й прірви край, в безпросвітну глуху дорогу йти і знати один за сто, нести слово свого Бога і не падати під хрестом серед зла і хули й наруги у снігах між чужими людьми, і живити святиню в других, і стояти за них грудьми. Вам, ув'язнені лицарі честі, котрі скошеним цвітом лягли, котрі в горі, в глухім нещасті її вроду і честь берегли, Україна складає шану, і допоки нам світить день, берегтиме народна пам'ять всіх шляхетних своїх дітей. Переможного миру вам!